Російські окупанти, розуміючи, що після українського контрнаступу вони поїдуть додому хіба що у чорних пакетах, почали масово втікати із Запорізької та Херсонської областей. Як повідомив мер Мелітополі Іван Федоров, на перешийку між Материковою Україною та Кримом вишукувався багатокілометровий затор. Окупанти тікають, вивозячи з собою награбоване в Україні. Їдуть як легкові авто, так і ворожі вантажівки. Рашисти прихопили на доріжку викрадене майно.